На півночі Таїланду досі шукають зниклу у печері футбольну команду. 12 спортсменів-підлітків та їхній тренер зайшли до підземелья 9 днів тому. Рятувальники припускають, що через сезон дощів печеру затопило і повінь заблокувала футболістів усередині. Зараз воду намагаються відкачати насосами, до пошуків залучили дайверів. Ті намагаються знайти інший незатоплений вхід до підземелья, яким можна було би швидше дістатися до зниклих спортсменів.